Шановні пане міністре, дорогі друзі, наші патріотичні друзі, українці. З міністра Комса національної влади, з вашої судрави, Латвії Жуна. Я в цей час завжди вважав себе таким сильною людиною, яка постійно тримається себе в руках, але ви своєю промовою мене просто обезброювали своєю такою щирістю в оцінці. Я вам дуже дякую за це, і повірте, я відчуваю до вас, до вашої політичної сили, яку ви представляєте, яка зробила для нас дуже багато в парламенті, і до вас, як частини латвійського народу, саме такі відчуття. Я бачу приклад патріотизму, бачу приклад мужності і принциповості, відстоювання не лише України, яка претерпає, а принципів європейськості. Незалежно від того, яка країна претерпає, я бачу, що Латвія дотримується цього принципу забезпечення світового рівня міжнародного права. Šīmēs uzskatījāties iespēju ļoti tāds neparakināts un cilvēks, bet jūs, ministra Kumča, savu uzrunu tieši mani samulsinājāt un atklājāt mani vislabākas un vispatiesākas jūtas, un es pateicos jums par šiem skaistiem pateicības vārdiem par šo laiku, un kopumā es gribētu pateikties Latvijam un jūsu personu, jūsu politiskajiem spēkam par šo atbalstu, jo, manuprāt, latvieši parāda tieši eiropeiskumu līmeni, un tagad Latvijai iesaist ne tikai par Ukrainu, bet vispār par demokrātiskām vērtībām, kas ir ļoti nozīmīgas visā demokrātiskajā pasaulē. Сьогодні зранку я брав участь в великому заході по відправці України моторизованих засобів для української армії. Це проводила пані Інара Мурнієце, і ми сьогодні відправили велику кількість цієї моторизованої техніки для Збройних сил України. Šodien no rīta es piedalos ļoti svarīgā pasākumā, kurā tika nosūtīta militāra palīdzība Ukrainā un Ināras Mūrnieces aizsardzības ministras vadība, un šī bija ļoti nozīmīga krāva mūsu bruņotajiem spēkiem. Ja būtu duži šķaslīvi, tomu šķa tehnika daļa mūžlības birihti žiķā ukraiņskih vojiniem, і сприяє нашій перемозі. Збія патеці патецікс, тапец, ка ші права палідзе сізглад дзівіба мусу каравірі, он та рьоти не піцеш, ма такат Україна, тіші фронти з пірмою лінія. Але сьогодні не менш важливий захід, який ми з вами зараз відвідуємо, це дуже важливо для того, щоб латвійський народ зрозумів коріння української мужності. Сьогодні українська армія викликає захоплення всього світу, але коріння цього захоплення і коріння цього мужності ви можете побачити в творах Івана Марчука, в творах Валентина Сільвестрова, який нещодавно ми тут визначали. Тобто українська культура – це коріння мужності і героїзму української армії, українського народу. Bet tagad mums ir nemazāk svarīgāks pasākums, jo visa pasaulē tagad apbrieno Ukrainas armijas spēku un iedomājas, kur ir saknes šī vašai varonībai. Un es jums varu atbildēt. Saknes ir Ivana Marčukā darbos, mākslas darbos, arī Valentīna Silvestrova mūzika. Tur ir mūsu gāra un varonības spēks. Іван Марчук весь час боровся за українську культуру, за українські традиції. Він був переслідуваний в часи Радянського Союзу, як і всі митці в Латвії, в інших країнах Балтійського регіону. Це то саме, тому що був єдиний тоталітарний режим, який намагався пригнічувати все, що належить до нації. Івана Марчук весь час аставає українські традиції і культуру, він ісекує падомію лайку, це є пашсапотами, і тоталітарний режим змінює обспісти вісу, яка змінює аставити привігу і демократію. Нам протистоїть, нам, Україні і всьому цивілізованому світу, протистоїть нація, яка не має коріння. Вони мають тільки тоталітарні мислення і бажання вбити і більшу крові. Сьогодні Путін хоче залити українською кров'ю весь світ, щоб з ним погодились сісти на переговори. Але я вас запевняю, що український народ ніколи не погодиться на це. Ми втратили дуже багато. Дуже багато наших героїв залишили цей світ, але ми ніколи в ім'я їхньої пам'яті ми не погодимося на те, щоб з цим кровавим диктатором вести якісь переговори. Tagad Ukraina un visa demokrātiskā un civilizētā pasaulē aizstāv brīvību un demokrātiju un cīnās ar nāciju, kuru īstenībā nav sapņu. Viņiem pastāv tikai totalitāra domāšana, un tagad Putins mēģina panākt, lai ar Ukraiņu asinīm tādējādi piespiest apsēsties ar viņu pie pārrunu un vienošanu galda, bet es varu apliecināt, ka Ukraiņa nekād nepiekritīs pārrunam ar šo asiņainu diktatoru.
З моменту вторгнення, навіть до вторгнення, Латвія нам надала всю можливу свою допомогу. Стінгери були відправлені за день до вторгнення, і вони відіграли велику роль в обороні Києва. Як пан міністр згадав, вже наступний день після вторгнення відбувся величезний концерт і маніфестація в підтримку України. Отже, Латвія вірила в перемогу, в той же час деякі європейські країни, вони дивилися, а як буде, вистоїть Україна чи не вистоїть, а може треба з Росією якось знаходити спільну мову. От в цьому проявляється європейськість, принциповість, порядність і демократизм. Латвія і інші країни, наші друзі, вони з самого початку знали, що з нами або переможуть, або з нами вони можуть втратити дещо, але все рівно вони йшли за нами. І розуміли, що тільки відбиваючись від російської агресії, можна зберегти наше мирне життя.